Вони щодня виходять на роботу, щоб у кранах містян була вода, попри сирени, що лунають по кілька разів за день, і загрозу потрапити під обстріли, а по Харкову ворог гатить без перестанку. Слюсарі, майстри, інженери Харківського водоканалу щодня отримують за півсотні заявок від містян. Поточні аварії, протікання у підвалах, пошкодження мереж через обстріли. Як Харкову, котрий із першого дня повномасштабного вторгнення нещадно нищить російська армія, удається підтримувати комунальну сферу. Репортаж Тетяни Доцяк. Вулиця Гриківська, порив на водогоні. У Багнюці по коліна вода лється без зупину, комунальники намагаються ліквідувати порив. Перелом на магістралі, ставимо ремонтний хомут. Треба залатати діру негайно, щоб не відключати мікрорайон, кажуть водники. Ми стараємося зараз по максимуму не залишати людей без води, тобто зараз працюємо без перекриття. Бо містянам і так час від часу доводиться сидіти без води. Через постійні обстріли жителям Салтівки, ХТЗ, нових будинків її подавали за графіком лише по 2 години вранці і ввечері. Ворог гатить по цивільній інфраструктурі, газових трубах, водогонах, як от на Олексіївці. Через обстріли без води залишилися кілька багатоповерхівок. А це Салтівка, деякі будинки 3 дні без живильної вологи. Комунальники розповідають, прилітало й сюди, на основу. Із-за повреждення снарядом вийшли з строю трубопровод водопроводний. Тобто теж люди працювали, устраняли повреждення. Та є аварії, які ліквідувати поки неможливо. Зокрема, на північній Салтівці. Через постійні обстріли туди навіть дістатися небезпечно. І навіть тут, у центрі, неспокійно. Є відкрите, то під дом. Іщемо, зараз відключаємо. Це вже інша бригада комунальників. Кілька будинків без води. До вечора намагаються все полагодити. Містяни дивуються. Ну, молодці, звісно. Тут це навіть не обговорюється. О, пожалуйста. Стріляють. Ворог знищує місто бомбами, ракетами, гатить артилерію. Та попри це в більшості будинків є газ, електрика і вода, розповідає пані Валентина. Вулиці убирають, мусор вивозять. Я просто в шокі, коли люди по Пушкінській бомблять. Вони вбирають мусор. І неважливо, чи виспалися вони під час неспокійної ночі, і чи вистачає робочих рук. Вранці виходять на роботу. Хоч у Харківводоканалі нині не комплект, хтось не може дістатися на роботу з області, дехто евакуювався з дітьми, працює лише 40% співробітників. Приїжджають самі, це все діло виконують, тобто ніхто їм не ставить задачі такі, щоб однозначно треба їхати і однозначно треба робити. Люди самі розуміють, що город має бути з водою. Але при цьому треба й самим ціліти. Якщо вже десь близько, ми стараємося прятатися, іщемо підвали, домов. Там, ну, ми ж не безсмертні, теж. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти і СІТВ. Єдині новини.